Ви не отримуєте ніякого задоволення від того, чим займаєтесь, ваша робота перетворилася на сіру рутину, тоді вам негайно потрібно відвідати майстер-клас. 23 травня – майстер-клас «Як знайти справу свого життя». Початок о 19:00. Хочете дізнатися, що таке сторітелінг? Хочете навчитися створювати казку та історію? Тоді завітайте на майстер-клас «Сторітелінг. Словесна творчість». Початок о 14:00. 23 травня дітей віком від 11 до 14 років запрошують на навчальний курс «Робототехніка». Початок о 15:30. Локація – Тернопільська обласна бібліотека для молоді. 23 травня усіх поціновувачів театрального мистецтва запрошують відвідати комічну оперу «Запорожець за Дунаєм». Початок о 19:00. Не прогавте! Якщо ти працюєш за невелику зарплатню, але хочеш працювати в гідній компанії, розвиватися і заробляти більше, якщо ти належиш до людей, які постійно прагнуть чогось навчитися та розвиватись, якщо ти студент чи школяр, який робить свої перші кроки до пошуку роботи, то ProfiDay саме для тебе. 23 травня у Тернополі. Початок о 10:00. Вхід вільний, але обов'язкова реєстрація. Не прогав! Зірка української сцени Альона їде у Тернопіль. Емоційний реп-концерт співачки відбудеться у четвер, 23 травня. Початок о 19:00. Поціновувачів українського кінематографу запрошують 23 травня на показ фільму «Міф». Це історія про всесвітньо відомого українського оперного співака, соліста Паризької національної опери Василя Сліпака. Початок кінопоказу о 18:00. 23 травня кіноманів запрошують на перегляд стрічки «Голосуйте за мене, будь ласка». Початок о 14:00. Локація – Тернопільська міська бібліотека. Французьке кіно в рамках фестивалю «Французька весна в Україні» вже в Тернополі. 25 травня на вас чекає неймовірна акторська гра Катрін Деньов у мюзиклі «Дівчата з Рошфора». Початок сеансів о 15:00. Вхід вільний. 26 травня у Тернополі – лекторії для батьків «Основи здорової тарілки». Початок о 14:00. Локація – Центр науки Тернополя. Аби привернути увагу до проблеми забудови парків, усіх охочих запрошують 26 травня на пікнік біля Модринок. Початок о 10:00. Локація – парк Шевченка. Усіх, хто хоче відпочити душею, втекти від шаленого міського ритму та отримати позитивну енергетику, запрошують на концерт «Струни серця». 28 травня о 18:30. Локація – Тернопільська філармонія.